цвітна капуста і броколі. Класифікація – різноманітність. Цвітна капуста і броколі відносяться до родини капустяних – Брасікасія. До виду капуста – городня – Брасіка олерасія. Цвітна капуста відноситься до підвиду вар ботритіс, а броколі – до підвиду вар італіка. До виду брасіка олерасія належать також кольрабі, капуста качанна, брюссельська капуста, капуста кале та савойська капуста. Цвітна капуста та броколі – це однорічні рослини або дворічні рослини для озимих сортів. Цвітну капусту і броколі вирощують задля качанів, які залежно від сорту є сукупністю м'ясистих зачатків майбутніх квітів. Існують ранні і пізні сорти – білого або фіолетового кольору для цвітної капусти, зеленого і фіолетового для броколі і жовто-зеленого кольору для романеско. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста городня, брасіка олерасія, однакове. Квітки у виду капуста городня, брасіка олерасія, двостатеві. Тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвої рослини різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами під фіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку цвітної капусти і броколі. У регіонах з м'яким кліматом можна вирощувати броколі та цвітну капусту як дворічні рослини. Слід сіяти їх влітку. Рослини перезимують у землі, а наступної весни формуватимуть свої голівки та квітки. Насіння можна збирати влітку другого року. Цвітна капуста та броколі – однак є винятком у видів брасіка олерасія, оскільки вони можуть розмножуватися за один рік зростання. Щоб отримати всі шанси зібрати насіння восени, їх сіють під теплим дахом, якомога раніше, починаючи з січня або лютого.
У березні, на початку квітня, розсаду висаджують у відкритий ґрунт під плівку, щоб уберегти від пізніх заморозків. Виробництво насіння капусти здійснюється із здорових і сильних саджанців, за якими спостерігають упродовж усього періоду зростання. Це дозволяє вивчити усю характеристику сорту. Регулярність і інтенсивність зростання. Для цвітної капусти формування щільних качанів, добре розвиненим буйним листям. Для брокколі – формування єдиної голівки або декількох бічних та подовжений період формування бруньок до їх цвітіння. Стійкість до хвороб. Для гарної генетичної різноманітності лишають 15 насіннєвих рослин. Коли цвітна капуста сформувала качан, вона може потерпати від вологи. Її можна захистити від дощів за допомогою невеличкого укриття. А якщо частина качана починає гнити, потрібно її зрізати ножем. Цвітна капуста не може формувати бічні квітконосні стержні. Тому ніколи не можна надрізати її качан. Цвітна капуста і брокколі повинні цвісти не пізніше липня, щоб встигнути закінчити процес дозрівання насіння, що має досить тривалий час. Видалення, сортування і зберігання насіння. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху.
Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати, тобто вентилювати, продуваючи самостійно або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качаної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.